Слава Ісусу Христу! На 50-й день після Світлого Воскресіння Христового Великодня Свята Церква святкує П'ятидесятницю або зіслання Святого Духа. У книзі «Діяння апостолів» описується детально про цю подію, коли на христових учнів, апостолів, які були зібрані в Єрусалимі, зійшов Святий Дух, як і обіцяв був Ісус Христос ще перед своїм відходом у наднебесся. Він обіцяв своїм учням про те, що Він зійшла їм від Отця Святого Духа, Утішителя, який наведе їх на всяку правду, на всяку істину. У книзі «Діянь» у 2 главі детально описується про подію сходження Святого Духа, яка супроводжується і певними проявами природних явищ, природних стихій. Отже, діяння розповідають і нам, що коли зійшов Дух Святих і на апостолів, то зненацька залунав сильний шум, неначе подув сильного вітру, і наповнив весь дім. А також з'явилися розділені вогнені язики, які осіли на кожному із апостолів. Цікаво, що у біблійній термінології дух, по-староєврейськи руах або руха, і асоціюється із подувом сильного вітру або із бурею. А у стихирі на хвалительних, на утренні свята зіслання Святого Духа, його, тобто Святого Духа, називається вогнем, який походить від вогню. Святий Дух є той, який дарує життя у самому сотворінню. Святий Дух є податель життя. Адже і у молитві Царю Небесний ми називаємо Святого Духа подателем життя. У першій книзі Біблії, у книзі «Буття», у першій главі, у якій розповідається про сотворення світу, теж є згадка про Духа Божого. Там говориться, що Бог сотворив небо і землю, а земля була пуста і безводна, і Дух Божий ноцився над водами. Отже, Святий Дух безпосередньо брав участь і у сотворенні. Літургійним кольором на свято зіслання Святого Духа, на П'ятдесятницю, є зелений колір, який є кольором життя і який вказує на життєдайну силу Святого Духа. Бо Святий Дух надихає життям усе сотворіння. Цікавим давнім звичаєм у нашому народі є прикрашати на свято П'ятидесятниці наші храми, а також наші домівки розмаїтими квітами, пахучими травами, а також гілками дерев, зокрема гілками липи. Слід зазначити, що на Закарпатті липи ростуть біля багатьох церков, біля багатьох старих храмів. І тому ці липи можна назвати навіть церковними деревами. Бо наші стародавні храми красуються у затінку лип. Отже, християни нашого обряду звикли з давніх давен прикрашати свої житла на праздник зіслання Святого Духами, гілками дерев, зокрема липи. Але просто поставити липу на своє житло є замало. Треба пам'ятати, що це все робиться для прослави Господа Бога Творця у Тройці Святій Єдиного. А також дуже важливо у це свято згадати про дари і плоди Святого Духа. Одним з плодів Святого Духа є поміркованість або уміреність. Святійший отець Франциск у екологічній енцикліці «Лаудато Сі» навчає:
християнська духовність сприяє зростанню поміркованості і здатності задовільнятися малим. Це шлях повернення до тої простоти, яка дає змогу зупинитися і цінувати незначні речі. Цей шлях передбачає також уникнення динаміки владарювання і накопичення джерел насолоди заради них самих. Поміркованість, яку практикуємо добровільно і свідомо, дарує свободу. Щоденне практикування поміркованості – це не є ознака неповноцінності життя, а навпаки можливість його прожити в усій повноті. Тому пам'ятаємо про це, християни, і практикуємо поміркованість, уміреність у нашому щоденному житті. Тому що це є богоугодною справою, справою виконання заповідей Божих. Також практикування поміркованості є дуже важливим у нашому ставленні до природи і до природних ресурсів. Щиро вітаю всіх із святом зіслання Святого Духа. Нехай Святий Дух щедро дарує всім вам свої дари, і нехай його плоди процвітуть у ваших душах і проявляться у ваших добрих справах. Слава Ісусу Христу!